історії України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Медовий місяць у лікарні. На Рівненщині отруїлися гості весілля разом із молодятами. Хто винен? Комунальний вандалізм. У столиці знищили півсотні дерев, висаджених киянами. Чому люди підозрюють ЖЕК? Їдьте додому. Дональд Трамп однією фразою образив одразу 4 конгресменок. До чого тут расизм? Свіжі рейтинги політичних партій оприлюднив Інститут аналізу та прогнозування спільно з аналітичною групою «Соціопрогноз». Детальніше про результати опитувань дивіться далі. Згідно із дослідженням, до Верховної Ради прийшли б 4 політичні партії. Серед опитаних українців, які визначились з вибором і точно братимуть участь у голосуванні, довіра до політсил розділилась таким чином. Перше місце посідає партія «Слуга народу» Дмитра Разумкова із рейтингом трохи більше 42%. На другому місці опозиційна платформа «За життя» Юрія Бойка, Вадима Рабіновича та Віктора Медведчука. Політсила має понад 15%. На третьому місці «Європейська солідарність» Петра Порошенка з рейтингом 9,8%. Подібний результат має «Батьківщина» Юлії Тимошенко. В неї більше як 8%. Далі йде партія «Голос» Святослава Вакарчука. Політсила балансує на межі прохідного бар'єра з рейтингом 4,9%. Підтримка селян та заборона продажу землі. Цього очікують жителі Запорізької області від опозиційної платформи «За життя». Про це вони розказали співголові партії Юрію Бойку. Які ще проблеми непокоїть людей у наступному матеріалі? Свій візит до Запорізької області співголова партії «Опозиційна платформа «За життя» Юрій Бойко розпочав з обласного центру. Там він зустрівся з працівниками державного заводу «Мігремонт». Найбільше люди скаржилися на високі тарифи та мізерні пенсії. Особливо скрутно тим героям, які за часів Радянського Союзу брали участь у миротворчих місіях. Зараз вони забуті владою, ледь зводять кінці з кінцями. У нас готов, вже в парламенті лежить законопроект, по якому автоматом, там, постановой Кабмина увеличивается зарплата действующим, там, приказом, автоматом пересчитывается пенсия военным пенсионерам. Такой закон будет принят, потому что это единственный шаг, чтобы убрать вот эти зацепки бюрократические, по которым обманули военных пенсионеров. Після Запоріжжя Юрій Бойко вирушив до Оріхова, невеличкого міста в центрі області. Там жителі всього району звернулися до політика із проханням завадити розпродажу українських сільськогосподарських земель. Адже тут люди найбільше бояться втратити свою землю. Землю можуть скупити іноземці. І земля годує всіх. Це наше найголовніше багатство України, яке в нас є. Земля. Уже в нас немає нічого. Співголова партії «Опозиційна платформа «За життя» Юрій Бойко заспокоює. Його політсила в жодному разі не допустить цього. Наша позиція тут однозначна. Суспільство не готове до продажу землі, не буде такого, не буде цієї так званого вільного ринку, тому що доки не буде жорстке законодавство по захисту і власників паїв, і фермерів, і самої землі, ніякого продажу не буде. А ще потрібна підтримка невеликих фермерських господарств, адже саме вони створюють робочі місця на селі. Обов'язково має бути розроблена спеціальна державна програма з підтримки фермерів, переконаний народний депутат. Отих 100 тисяч сьогодні по країні. Це ті люди, у яких там 7, 10, 20 робочих місць, у яких там 100-200 гектарів землі. От вони сьогодні під ударом, тому що у них відбирають землю рейдеря. Вони у них скупають, перекупають крупні агрохолдинги, які не створюють робочих місць в селі. Вони приїхали, посіяли, півгода пройшло, приїхали комбайни, убрали урожай, робочих місць вони в селі не створюють. Фермер створює робочі місця, от його ми будемо підтримувати, того, у кого немного землі, і він живе тут. Окрім землі та створення нових робочих місць, людей у регіоні непокоять і інші болючі питання. Все жители района хотят, чтобы были тарифы доступные на газ. Вот. Улучшилось общее благосостояние жизни людей. Пенсии волнуют стариков. И на эти запитання є відповіді, кажуть в опозиційній платформі «За життя». Мы снизим коммунальные тарифы в два раза, потому что мы уже об этом договорились в Москве. Мы снизим цены на поставляемый российский газ. И мы в августе уже подпишем новый контракт по поставкам газа в страну, по которому газ будет дешевле на 100 долларов. Те, которые сейчас по документам тот же газ продают нашим людям дороже, заводя его, показывая, что он типа заведенный из Европы.
И мы уже об этом договорились, и так будет. А что такое дешевле газ? Это дешевле хлеб, дешевле сахар. Все товары, которые человек покупает каждый день. Після Оріхова Юрій Бойко вирушив до Бердянська. Там політик завітав на завод із виробництва сільгосптехніки. Їхня продукція постачається за кордон. Побував політик на промисловому гіганті – заводі моторних мастил. Обидва підприємства не лише забезпечують роботою тисячі людей, а й є джерелом наповнення місцевого бюджету. У нас є унікальне підприємство, яке відновлено, говоря бытовим языком, із пепла, відновлено ентузіазмом Олександра Сергійовича Пономарьова, Володимира Петровича Люцканова. Людьми, которые создали почти 2000 рабочих мест, потому что вот так создать на ровном месте, с разбитых корпусов, с уничтоженного оборудования, современное производство, которое пользуется спросом в стране, очень нужно для страны, это свидетельство высокого профессионализма, квалификации, очень достойного отношения к людям. Встиг Юрій Бойко побувати у прифронтовому Маріуполі. Там нардеп зустрівся з місцевими активістами та представниками бізнесу. Але перед тим шанував пам'ять жителів мікрорайону Східний, які загинули під час обстрілу градами 24 січня 2015-го. І на цьому місці було вбито більше 30 чоловік і більше 100 ранених. І от коли стоїш на цьому місці, особливо остро розумієш, як треба скоріше закінчити війну. И наша политическая сила сделает все для того, чтобы это произошло, и люди жили под мирным небом, страна развивалась, и не гибли дети, взрослые, солдаты, чтобы мы закончили конфликт, вернули территории, людей в страну, восстановили целостность нашей страны. Костянтин Редін, Вячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер», Запорізька область. Розслідування нападу на телеканал 112 «Україна» наче таємниця за сімома початками. Нагадаю, вночі 13 липня невідомі обстріляли будівлю каналу. Керівництво мовника звернулося по допомогу до силових органів та президента. Чи отримали відповіді? Подробиці далі. У ніч проти 13 липня в Шевченківському районі столиці пролунав гучний вибух. Місцеві мешканці викликали поліцію. Як виявилося, обстріляли телеканал 112 «Україна». Фасад офісу зазнав суттєвих пошкоджень. Неподалік знайшли тубус від гранатомета. Із нього, за словами правоохоронців, і здійснили постріл, яким наскрізь пробили будівлю телеканалу. Ніхто із перехожих і співробітників мовника не постраждав. Утім, у день працівники каналу звернулися по допомогу до міжнародних організацій. Багато хто сприйняв інцидент як спробу залякати працівників каналу та назвав тиском на журналістів. Генеральний директор 112 «Україна» Єгор Бенкендорф теж виступив зі зверненням. У ньому закликав Офіс президента та уряд не залишати подію без уваги. Та наголосив на неприпустимості застосування сили проти ЗМІ у демократичній країні. Власник каналу Тарас Козак зі свого боку закликав силовиків негайно розпочати пошук винних. Офіс президента та урядовці жодних коментарів щодо звернення працівників 112-го досі не надали. А Служба безпеки України запевнила, що за фактом обстрілу телеканалу вже порушили кримінальну справу. Займатися її розслідуванням будуть слідчі самої служби. На своїй сторінці в соцмережі правоохоронці наголошували, проводять невідкладні слідчі дії та розшукові заходи разом із поліцією. Проте за 4 доби після інциденту виконувач обов'язків голови СБУ Іван Баканов надав напрочуд лаконічний коментар щодо перебігу справи. Слідство триває, прогрес обов'язково буде. У Раді Європи надії українських правоохоронців відреагували критично. В організації наголосили, що поліція ні до нападу, ні після нього не реагувала на запити журналістів. Йдеться на сайті 112-го. Адже відомо, працівникам телеканалу періодично погрожували й до суботнього обстрілу. Як насправді проходить слідство і чи ведеться взагалі, наразі сказати важко. Адже в СБУ уникають конкретики. Напади на українські медіа були і до цього. Восени 2016 року підпалили офіс новинної служби телеканалу «Інтер». Справу також кваліфікували як теракт. Однак винних шукають досі. Вже 3 роки. А у Верховній Раді сьогодні обговорювали реформи в енергетиці. Зокрема, перші результати запуску гуртового ринку електроенергії. Нагадаю, відповідну біржу в Україні запустили 1 липня. Дискутували представники Кабміну, постачальники та споживачі. На що скаржаться українські підприємства, знає Богдан Вербицький.
Конкурентний ринок, нижчі ціни та створення енергетичної біржі. Зміни в енергетичному секторі – одна з основних вимог європейських партнерів України. Про створення ринку електроенергії дискутували багато. Пропонували навіть перенести його запуск. Однак з 1 липня нові торгові відносини вступили в силу. Перші результати вирішили обговорити на засіданні круглого столу в парламенті. Ну, можна під час, так сказати, дуже непростих рішень вписувати в договори штрафи 49% за перебор або недобор електроенергії, які на сьогоднішній день споживають підприємства. Виникають питання щодо встановлення тарифів на електрику. В Нацкомісії з регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг звітують. Запуск ринку пройшов вдало, електроенергія подешевшала. Однак знижку отримали не всі. За словами представника президента в Кабміні Андрія Героса, ціни на ринку регулюють вручну. На цьому графіку видно, як протягом одного дня ціна на світло раптово впала, а вже наступної доби різко зросла. Таке різке одноденне зниження, очевидно, не може пояснитися факторами попиту і пропозиції. І це, скоріш за все, показує, наскільки легко можна впливати і навіть маніпулювати цінами на оптовому ринку. Та й здешевшити електроенергію в Україні поки що не вдається. Іноді ціна навіть вища, ніж у наших західніх сусідів, які цю електроенергію купують. Ціна в Україні на ринку на добу наперед іноді вище, іноді нижче, аніж в Угорщині, яка є імпортером електроенергії, але постійно вища, аніж в Словаччині, яка є нетто-експортером електроенергії. Україна також є нетто-експортером електроенергії. І це при тому, що виробництво електроенергії в Україні дешевше, ніж за кордоном, та екологічні тарифи у нас менші, однак електроенергія тільки дорожче. Запровадження конкурентного ринку, який в силу своєї назви і мети мав би привести до покращення цінових параметрів електроенергії в нашій країні, поки демонструє здорожчання цього важливого енергетичного ресурсу. Сумарний приріст для кінцевого споживача близько 25%. Це найбільше одноразове зростання ціни електроенергії за останні 25 років. В той час, коли тренд у світі – це зниження вартості енергоресурсів. Нафта вниз, газ вниз, мазут вниз, вугілля вниз. Через зависокі тарифи напряму страждає українська промисловість, особливо кольорова металургія, підприємства якої надзвичайно енергоємні. В кожній тонні нашої продукції, яку ми продаємо на експорт, знаходиться порядка 38% українського сирія і від 35 до 40% української електроенергії. Я можу свою продукцію на сьогоднішній момент, к сожалению, продавати в убиток тільки. По-другому, к сожалению, це підприємство не буде працювати. Через високі ціни на електрику дорожча і продукція комбінату. Як результат – програш конкуренції підприємствам з інших країн. Тільки за останні 6 років вартість електрики для виробництва збільшилася майже в 2,5 рази. З 13-го року по 19-й рік на 156% виросла стоїмость електроенергії для нас. Для нас це 1 200 000 000, дополнительно це в ціні. Керівники підприємств вимагають негайно зібрати круглий стіл і вже найближчим часом обговорити всі проблеми українських підприємств. Адже ціни на електроенергію шкодять не лише промисловим гігантам, а як наслідок і всій економіці. Богдан Вербицький, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер». На Дніпропетровщині викрили зловмисників, які продавали перероблені лічильники газом. Прилади обліку дозволяли занижувати кількість спожитого блакитного палива. Через це акціонерні товариства зазнали збитків і у розмірі близько 1,5 мільйона гривень. І цифри ще можуть зрости. Подробиці в наступному матеріалі. Зловмисники переобладнували лічильники вдома. В одного із затриманих оперативники знайшли пристрої, які ті ще не встигли продати. Лічильники та прилади для їх переобладнання – пломби, магніти. Людям продавали предмети обліку вже з втручанням, реалізовували їх в інтернеті. Послуги аферистів коштували від 350 до 5 тисяч гривень. Лічильники надсилали поштою в будь-яку точку України. До оборудки були залучені 6 людей. Злочинці створили спеціальний сайт, який розміщено в мережі інтернет, через який пропонували придбати правильні лічильники для споживання природного газу. І на даний момент встановлено, що споживання не лише природного газу, а також електроенергії, води. За словами газовиків, клієнти за допомогою магніту коригували показники спожитого газу. Усе це ретельно приховували. Звичайний побутовий лічильник газу, який виглядає як стандартний, без порушення заводських пломб, але в цьому лічильнику внесено конструктивні зміни, не передбачені заводом-виробником. Для користування даним лічильником видається така примітивна інструкція, щоб абоненти та споживачі не переплутали.
як ним користуватися. Попередньо встановлена сума збитків понад 1,5 мільйона гривень, але в рамках слідства вона може значно зрости. Фахівці обстежують лічильники у квартирах та великих компаніях. У Дніпропетровськгазу наголошують, несумлінні споживачі, які користувалися переобладнаними приладами, повинні будуть відшкодувати збитки до 500 тисяч гривень. Крадіжки природного газу обходяться в рази дорожче, ніж закон його споживання. Сума необлікованих об'ємів природного газу відбувається на підставі площі опалювальної та встановленого газового обладнання. Крім суми збитків, порушник має сплатити всі послуги припинення та відновлення газопостачання та за власний кошт придбати новий лічильник газу. У компанії підкреслюють, завдяки впровадженню системи добового балансування виявити шахраїв, які незаконно використовують газ, можна з точністю до сектора. Несумлінних клієнтів знаходять у разі необґрунтованого зниження обсягів споживання. Олена Медалюк, Іван Беленко, подробиці, телеканал Інтер, Дніпро. Українці мають право вимагати перерахунку тарифів за останні 3 роки. Окружний адмінсуд Києва визнав незаконною та неконституційною постанову Кабміну про підвищення тарифів у 2016 році. Аби не переплачувати за газ, тепло та гарячу воду, споживачам слід написати заяву на адресу підприємства, що надає послуги, а в разі відмови в перерахунку – судитися. Про це заявив очільник парламентського комітету з питань соцполітики Сергій Каплін. Я буду вам у цьому допомагати. На моїй сторінці у Фейсбуці є чітка інструкція, як скласти відповідний позов, що в ньому написати, як добитися повернення цих грошей. Робіть це негайно, аби ці гроші не спіткала доля вкладів СРСР, пільг дітям війни і інших соціальних виплат, які не надала держава. Давайте разом добиватися тепер вже фінансового відшкодування. Разом обов'язково переможемо. Навіть нафтогазову мафію. Мінімальна зарплата та жахливі умови роботи – така буденність більшості соцпрацівників України. Ще гірша ситуація у людей, яких вони обслуговують. У цьому переконався нардеп Юрій Павленко. Він побував в одному з геріатричних закладів допомоги. Подробиці далі. Наталія з мамою приїхали у Бердичівщину, Житомирщині, із окупованого Донбасу 5 років тому. У неї інвалідність 1-ї групи, у мами пенсіонерки також чимало проблем зі здоров'ям. Тож жінки потрапили до місцевого геріатричного пансіонату. Та обладнання закладу не з кращих. Ані необхідних ліків, ані апарату штучного дихання, потрібного Наталі, тут немає. Гроші, які жінки мали потримувати, як внутрішньопереміщені особи, рішення місцевої влади, повністю йдуть до бюджету закладу. Ну, нам би хоч 30% би оставили, от цих переселенчих. Мені потрібен масаж, лікарство, моя мама теж. Так як ви бачите, яке тут забезпечення, ні лікарств, нічого. Я не можу розпоряджатися своїми хоч куском цих грошей. Пансіонат розрахований на 250 пацієнтів, та зараз їх тут 178. Це ті, хто за станом здоров'я або віком не можуть доглядати за собою самостійно. Постояльців тут годують та надають в разі необхідності медичну допомогу. Але штат, жаліється керівництво, важко укомплектувати. Персонал не лише отримує мінімальну зарплатню, а й не має змоги дістатися із місця роботи додому громадським транспортом. У нас тут працює 117 працівників. Ну, найразних професій, все остальне. Значить, і мінімальні оклади. Тобто 470 мінімалка. Значить, чистими люди отримують мізер 3300. Виходить велика текучість кадрів. Пацієнти та співробітники пансіонату сподіваються, хоча б місцева влада почує їхні проблеми. Сьогодні до закладу завітала місцевий депутат. Людина не може закупити собі ліки, наприклад, тому що сьогодні держава довела до такого, що дуже мало коштів виділяється на забезпечення однієї людини. І сьогодні навіть самі елементарні таблетки, їх просто немає. Але саме головне – це соціальне захищення людей, які тут сьогодні проживають. І люди повинні мати свою турботу на те, що Конституція гарантує цим людям їхні права та соціальна захищеність. Із соціальною політикою в державі не згодні і в опозиційній платформі «За життя». До пансіонату також завітав нардеп від поліцили Юрій Павленко, аби поспілкуватися з пацієнтами та запитати, що саме вони хотіли б змінити у роботі закладу. Ми йдемо для того, щоб знизити тарифи вдвічі, знизити ціну на газ до 3800. Ми йдемо для того, щоб підняти мінімальну заробітну
плату, мінімальну пенсію, мінімальний прожитковий рівень, який має бути не менше 7 000 гривень. Ми йдемо, щоб скасувати цю нечесну, несправедливу так звану пенсійну реформу. Кожен повинен отримувати достойну пенсію, ту, яку заробив за свій вік. Ми йдемо, щоб вигнати з уряду таких псевдоміністрів, як Реву, які зруйнували, знищили соціальну політику в державі. Крім того, в опозиційній платформі «За життя» пропонують повернути пільги чорнобильцям, ветеранам Другої світової війни та збільшити допомогу на народження дітей. Лариса Зубенко та Богдан Савруцький. Подробиці телеканал «Інтер». Замість медового місяця – лікарняна палата. Майже півсотні людей отруїлися на святкуванні весілля на Рівненщині. Інфекційне відділення переповнене, а пацієнти продовжують надходити до медзакладу. Що саме сталося, з'ясовували наші кореспонденти. Ще 2 дні тому Тетяна та Микола були щасливими нареченими, а тепер стали пацієнтами інфекційки. Сюди молодята потрапили, щойно відсвяткували весілля. Всі заболіли, всі дядьки, тітки дзвонять і звернулись вже в лікарню. Мені не було нічого, потім в годин 11 вже мені стало погано і ми викликали швидку, бо вже дуже було погано. Мій тато, з ним все нормально, а там сестри, це брати. Молодята кажуть, непокоїться за гостей, адже їх на святі була майже сотня. В нас в інфекційному відділенні 20 ліжкомісць, в дитячому відділенні 25. Тобто 45 хворих в цих двох відділеннях будуть розміщені. Щоб не розвертати додаткові ліжка, будемо скеровувати в обласні лікарні. Зараз пацієнтів тут майже півсотні, з них 10 дітей. Наймолодшому 2 роки. Це також гості з дня народження. Усі вони харчувались в одному – кафе в селі Мізоч, поблизу Рівного. Скарги приблизно у всіх однакові. Після надання медичної допомоги декому стало набагато краще, а дехто просто з незначною тенденцією до покращення. Кафе, де справляли весільну гостину, нині не працює. Усередину нашу знімальну групу не пускають. Представник закладу запевняє, там проводять дезінфекцію. Переконує, за чистотою в закладі стежить особисто, чому отруїлись гості і гадки немає. Неділя була весілля, в суботу було все куплено, все привезено в суботу. За 2 години все було встановлено, все оброблено, не знаємо все. А от працівники Держпродспоживслужби знайшли порушення. Не надали ніяких документів, які би засвідчували безпеку і якість тої сировини, з якої вони готували ці страви. Не надали нам медичний книжок даних працівників. За втрачене здоров'я постраждалі вимагатимуть компенсації. Вони очікують результатів досліджень, щоб знати, чим саме отруїлися. Сніжана Сидорук, Микола Василь. Подробиці телеканал «Інтер», Рівненська область. Держава на законодавчому рівні має змінити ставлення до людей з інвалідністю, так вважають в опозиційній платформі «За життя». Своє рішення проблеми поліціла демонструє на прикладі колег із Одеси про показовий шлях до соціалізації в матеріалі наших кореспондентів. Герману Пушкарному 32 роки. Діагноз – церебральний параліч. Рік тому родина одесита звернулася по допомогу до благодійного фонду Віктора Баранського. І політик профінансував заняття Германа з лікарем-реабілітологом у тренажерному залі. І ось результат. Раніше чоловік не міг навіть стояти самостійно. Нині вже робить перші кроки. Саме для чоловіка, що важливо, тепер бороти його собственний страх, обозначить цели и никогда не бояться. Смотрите, мышцы, которые, будем так просто говорить, спали, сейчас эти мышцы, значит, мы их наращиваем и заставляем их работать. Тепер у Германа з'явилася мрія – знайти роботу. Хоче працювати психологом. У чоловіка 2 вищі освіти. Проте, каже, працевлаштуватися таким людям, як він, вкрай важко. Майже нереально. У нас общество ще не привучено к таким людям, і тому много відказів, много отрицательних емоцій у роботодателя, так скажемо. Депутат Одеської облради від опозиційної платформи «За життя» Віктор Баранський вважає, держава лише на папері опікується проблемами людей з інвалідністю, а насправді не контролює навіть встановлення елементарних пандусів, аби вони могли вільніше рухатися. Немає державної підтримки для соціалізації такої категорії населення. Баранський каже, його поліцила готова змінити цю ситуацію і в новому парламенті виступатиме з відповідними законодавчими ініціативами.
эти люди по достижении 18 лет просто оказываются никому не нужными и брошенными. И нет, не существует никакой действенной, эффективной программы, которая бы работала по адаптации их, по трудоустройству их. Поэтому мы должны предусмотреть государственные программы для того, чтобы эти люди могли по достижению совершеннолетнего возраста работать, быть полезными, быть эффективными и максимально их адаптировать, чтобы они не чувствовали себя где-то ущемленными в правах, возможностях, в передвижении. Герман у свою чергу додає, на початковому етапі держава може хоча б провести роз'яснювальну роботу з працедавцями, аби вони нарешті зрозуміли, в особі людини з обмеженими фізичними можливостями можна знайти ефективного і талановитого працівника. Треба лише зробити перший крок. Андрій Кравець, Олексій Котов, подробиці, телеканал Інтер, Одеса. Майбутній парламент має повернути до Кримінального кодексу статтю про незаконне збагачення. Про це громадські активісти говорили під час конференції в Києві. На думку експертів, Верховна Рада наступного скликання має перезавантажити частину антикорупційних органів, реформувати судову систему, прокуратуру та поліцію, а також забезпечити зміни в оборонній галузі. Якщо говорити про оборонну сферу, то треба змінювати процедуру оборонного замовлення. Зараз біля 90% всі закупівлі відбуваються в таємному режимі. Работать нужно над медицинской реформой. Она, вне всякого сомнения, требует коррекции. Я считаю, что реформа децентрализации в целом удалась. Многие считают, что необходимо пересмотреть, есть такое общее мнение, пересмотреть порядок работы службы безопасности Украины. В этом контексте нам действительно есть над чем работать. Поэтому у будущего парламента очень насыщенная будет повестка дня в этом контексте. Помимо всего прочего, мы говорим и о реформе НЗК. Есть мнение на тему, что и работу НЗК, и логику работы НЗК, в частности, следует пересмотреть. Масовий пікет націоналістів біля Конституційного суду. Десятки активістів, нацдружинників та представників об'єднання націоналістичних сил мітингували проти скасування декомунізації. Закон про заборону радянської пропаганди суд почав розглядати сьогодні за поданням 46 нардепів. Перше засідання відбулося в закритому режимі. Ми обурені планами, які є в Конституційному суді, скасувати закон про декомунізацію. Ми вважаємо, що це навіть не питання там політики чи виборів. Ми прийшли сюди незалежно від того, є вибори чи нема виборів. Для мене це навіть не питання політики, це питання просто честі. Закон про декомунізацію, зрештою, визнали конституційним. Інформація про це підвечір з'явилася на офіційному сайті Конституційного суду. Брудні передвиборчі технології проти члена партії «Опозиційна платформа за життя» та ще одного політика ведуть нечесну боротьбу. Один з операторів мобільного зв'язку надсилає неправдиві повідомлення виборцям в Одесі. В них йдеться про те, що нардепи Іван Фурсін та депутат облради Віталій Саутьонков начебто товаришують із п'ятим президентом Петром Порошенком. Депутати кажуть, це наслідки політичних ігор. У регіоні вони мають чималу підтримку виборців, тому конкуренти не гребують чорними методами. Фурсін та Саутьонков надіслали запити для перевірки мобільного оператора і готують позов до суду. А виборців просять не піддаватися на провокації. К сожалению, мои оппоненты настолько переживают за результаты выборов, что пускаются на самые грязные методы политической борьбы. И вот не далее, как вчера, пошла рассылка, СМС-рассылка, это был спам по всему 139-му округу, от города Южного до Захарьевки, до поселка Котовского. Что я могу сказать? Мне печально, что ребята, которые называют себя новыми лицами, занимаются подобного рода грязными политическими методами борьбы. Это доказывает лишь то, что они не уверены в своей победе. А я в своей победе уверен. Хочу обратиться к этому мобильному оператору, чтобы они навели порядок в этих рассылках, чтобы они это остановили. Это в их технических возможностях. Они контролируют эту рассылку, когда им это выгодно. Вы же понимаете, что рассылка используется обычно для чего? Для коммерческих целей. А как же это так, они пропускают такие сообщения в таком огромном количестве с одного телефона, и в это не вмешиваются, и это не блокируют. Рассылку надо заблокировать, остановить. Я понимаю, что оператор имеет технические возможности мониторить, отслеживать это и останавливать.
Наші кореспонденти надіслали інформаційний запит мобільному оператору з проханням роз'яснити ситуацію, проте відповіді поки що не отримали. Завтра ми продовжимо тему застосування брудних політичних технологій під час виборчої кампанії. 2 місяці арешту без права внесення застави. Таке рішення виніс Рівненський суд у справі Миколи Середюка. Напередодні на його подвір'ї підірвалися двоє дітей його онуків. Тепер чоловіку загрожує довічне ув'язнення. Більше про цю гучну справу у матеріалі наших кореспондентів. Рівненський міський суд. Сьогодні тут обирають запобіжний захід Миколі Середюку. Чоловіка звинувачують в умисному вбивстві двох дітей його онуків. Напередодні брат з сестрою бавилися на подвір'ї. В майстерні знайшли сейф із саморобним вибуховим пристроєм. Той спрацював. Хлопчик і дівчинка загинули. Дітям було всього 11 та 13 років. Після трагедії з обійця чоловіка правоохоронці кілька днів вивозили боєприпаси. Усвідомив особливо тяжкі наслідки, які настали цю всю трагедію. І тільки виходячи з цих міркувань, а яка його позиція буде в подальшому, буде він визнавати вину, співробітничати зі слідством і з органом прокуратури, якби нам невідомо. Вибухнуло ось у цьому приватному господарстві у селі Смига. Діти зайшли до діда, коли того не було вдома. У селі чоловіка називають мінером. Він не один рік зносив додому старі боєприпаси, які знаходив в лісах чи на місцевому полігоні. В смертоносному сейфі зберігав цінності. Аби вберегти статки, на замок прилаштував щось схоже на розтяжку, розповідає його дружина. Напередодні подружжя обікрали, тож чоловік таким чином намагався убезпечити майно. Ну, він обіцяв, що він не буде більше робити нічого такого вибухового. А своє десь робив, ніхто не знав, потихеньку собі. Поліція знайшла в будинку діда понад 1000 боєприпасів часів Другої світової війни. Фахівці кажуть, якби сховок здетонував, то постраждало пів села. Сапери його розміновували 2 дні. За таке небезпечне хобі чоловіка вже карали. З 2002 року по 2014 дана особа вже 4 рази притягувалась до кримінальної відповідальності за незаконне поводження з боєприпасами. Але в 3 випадках йому давали умовний термін, і один раз він попав під амністію. Просто ніхто не розумів, що він десь випалював з цих старих снарядів, тротил і робив саморобні вибухові пристрої. На суді Микола Середюк заходиться сльозами. Від нього відвернулися усі рідні. Каже, сумує за онуками і в жодному разі не хотів їхньої смерті. Втікати від правосуддя не збирається і хоче залишитися за ґратами. Присягається, більше боєприпаси додому не носитиме. Але я не думав, що воно таке сильне. Я навіть експеримент провів, що воно там чуть бухнуло, кришечку вирвало і все. А як воно так вийшло, що так сильно бахнуло, я не розумію. Наступні 2 місяці чоловік проведе за ґратами. Ймовірно, як і решту життя, йому загрожує довічне ув'язнення. Галина Якушко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Рівне. В одному з районів столиці за ніч зрубали понад 50 дерев, які мешканці будинку роками висаджували власним коштом. Що це, напад вандалів чи спланована операція забудовників, з'ясовувала Ольга Клюєва. Отак варварський якимсь сікачом чи чим. Ці зрубані під корінь молоді абрикоси та вишні Людмила Юнкевич власноруч вирощувала з кісточок. 3 роки тому пенсіонерка посадила на подвір'ї 10 саджанців, і цього літа на них вперше з'явились плоди. Побачене того ранку досі змушує жінку пити заспокійливе. Це шок, що можна топором прийти і вирубати усе зараз. Що воно 3 роки росло. То і навіщо за одну ніч зрубав понад 50 дерев на галявині перед будинком. Сусіди кажуть, бачили жінку, яка ходила із сокирою біля під'їздів. А напередодні працівники ЖЕКу обурювались, що молоді дерева начебто заважають косити траву. Активісти припускають, що саме ЖЕКівці могли затіяти вирубування через конфлікти з мешканцями. Підозра дуже велика, тому що в нас конфлікт із ЖЕД. Вони всяко сприяють, нам підніжки ставлять, що ми не організували і не вийшов цей будинок у ОСББ. Працівники ЖЕКу переконують, дерев не рубали, а люди побоюються, що насправді знищення зелених насаджень може бути першим сигналом перед початком забудови галявини. Зазвичай в Києві, де ми знаємо, є проблема хаотичної забудови, це може бути просто першим тестом на активність співвласників сусідніх будинків. Говорити, що власне кажучи, вони застраховані від того, що
в одну ніч може і не стати цих дерев, або з'явиться забор під будівництво, ми також не можемо. Крім плодових дерев, тієї ж самої ночі невідомі зрубали 20 екзотичних катальп. Ці екзотичні рослини один з мешканців купив власним коштом і декілька років дбайливо виходжував, щоб ті пережили холод і спеку. Подивіться, він поставив ось сюди трубочку, наливав під корінь води і закривав камінцем. І це на сутки зберігало вологу. Берегли досить. Через що дуже больно, коли ці дерева так безщадно поламали. Обурені вандалізмом мешканці звернулись до поліції, правоохоронці почали розслідування. А пані Людмила намагається врятувати, бодай, декілька дерев, які не дорубали зловмисники і які ще мають шанс вижити. Врятували яблуньку. Он, яка не до кінця зрубана і не впала. Он зав'язали, глиною обмазали. Ольга Клюєва, Володимир Дєдов, телеканал «Інтер». Шевченко – самурай. Таким українського поета побачать у стрічці «Тарас Шевченко – перший самурай». 80% бюджету стрічка, а це понад 19 мільйонів гривень, надав уряд. На знімальному майданчику побував і прем'єр Володимир Гройсман. За його словами, урядова підтримка кінематографа допомагає створити цілу індустрію кіно. «Тарас Шевченко – перший самурай» – один із близько півсотні українських фільмів, які зараз у виробництві. На розвиток вітчизняного кіно Кабмін запланував 1 мільярд. Це розвиток для українських акторів, режисерів, монтажерів, сценаристів, для всіх. І ми йдемо по шляху створення таких дуже якісних конкурентних умов в цілому. Тобто це розвиток цілої індустрії. Тому ми вже маємо зараз 76 фільмів, які відзняті, 72 фільми, які зараз в роботі. І саме головне, що українці починають ходити в кінотеатри на українське кіно, яке демонструє достатньо високу якість і креатив. Про спробу замаху з боку групи проукраїнських неонацистів заявив віце-прем'єр та міністр внутрішніх справ Італії Матео Сальвіні. Про це пише італійське інформагентство АНСА. Підозрюваних затримали в Турині. Під час обшуків у них виявили зброю, зокрема ракету типу «Повітря-повітря». На думку Сальвіні, затримані проукраїнські неонацисти, які раніше нібито брали участь в антитерористичній операції на Донбасі. Щоправда, італійська поліція цю інформацію наразі ніяк не прокоментувала, як і вітчизняні дипломати. Розслідування за фактами імовірного замаху розпочали після погроз на адресу італійського прем'єра. Американський президент відзначився ще одним скандальним висловлюванням. Його звинувачують у расизмі через заяву на адресу 4 темношкірих конгресменок. Як світові лідери відреагували на слова Трампа і чому через це стався ще один скандал вже у Лондоні, у матеріалі Світлани Чернецької. Цим чотирьом жінкам американський президент наказав забиратися геть у свої країни. Мовляв, якщо щось не влаштовує США, нехай спочатку наведуть лад на своїх батьківщинах. Це при тому, що троє з них народилися і виросли в Америці. І лише одна переїхала сюди ще дитиною. Її сім'я – біженці із Сомалі. Це відверта расистська атака на чотирьох законно обраних членів Палати представників. Усі вони – темношкірі жінки. Це програма білих націоналістів. Конгресменкам дісталося через те, що критикували Трампа за жахливе ставлення до біженців на кордоні США. Скандал вийшов далеко за межі країни. Прем'єр-міністр Великої Британії, Нової Зеландії та Канади назвали висловлювання Трампа неприпустимим. Це зовсім не так, як ми звикли в Канаді. Канадієць – це канадієць, і розноманіття нашої країни є однією з наших найсильніших сторін, джерелом незмінної стійкості та гордості для канадців. А в Британії американський скандал породив власний. Двох кандидатів у прем'єр-міністри звинувачують у тому, що вони бояться образити Трампа і не називають речі своїми іменами. І Борис Джонсон, і Джеремі Гант засудили висловлювання президента, але расистським його так і не назвали. Чи було це висловлювання Дональда Трампа расистським? Я вже казав, що це неприпустимо для такої сучасної багатокультурної країни. Я просто-напросто не можу зрозуміти, як лідер держави міг таке сказати. Чому ж ви тоді не називаєте це расизмом? Я вже висловив свою думку про слова президента Трампа. Містер Реган, чи було це висловлювання расистським? Послухайте, я міністр закордонних справ, а це президент країни, яка є нашим найближчим союзником. Тож це не вирішить ситуації, якщо я вживатиму такі слова щодо президента США.
Троє моїх дітей, наполовину китайці, вони громадяни Британії. І якби хтось сказав їм їхати назад до Китаю, я був би обурений. І Джонсон, і Гант дуже обережні в своїх висловлюваннях, адже це ключовий тиждень в їхніх кар'єрах. Вже наступного вівторка один з них стане прем'єр-міністром країни. На відміну від британських колег, американський президент далеко не такий стриманий. Перепрошувати він не збирається і далі стоїть на своєму. Хоча Трампу теж не завадило б задуматися про свій рейтинг. Він стрімко падає, а наступні вибори президента США відбудуться вже через рік. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Простіші процедури зухвалення санкцій, ефективніша боротьба з кліматичними змінами та кращий захист біженців. Такі пропозиції та обіцянки висловила номінантка на пост президента Єврокомісії Німкеня Урсула фон дер Ляєн. Таємне голосування щодо її кандидатури євродепутати проводять сьогодні ввечері. Олена Абрамович розкаже більше. Французькою, німецькою, англійською. Номінантка на пост президента Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн перед євродепутатами свою промову виголосила трьома мовами, якими вільно володіє. І пообіцяла чимало змін для ЄС. Мінімальну зарплату, якої вистачить для гідного життя, посилений захист жінок від насилля та повну гендерну рівність, щонайменше у Єврокомісії, яку збирається очолити. З 1958 року було 183 єврокомісари, і лише 35 із них – жінки, це менше 20%. Ми представляємо половину нашого населення, тож хочемо мати справедливу частку. Ще більше овації зірвала пропозиція фон дер Ляєн відійти від принципу, коли для ухвалення рішень потрібна згода всіх без винятку 28 країн-членів ЄС. Запропонувала натомість просто орієнтуватися на більшість, щонайменше у тих питаннях, які стосуються зовнішньої політики, наприклад, санкцій щодо інших країн. Я переконана, що Євросоюз повинен мати сильніший і більш одностайний голос у світі і здатність діяти швидко. Саме тому ми повинні набратися мужності, щоб ухвалювати зовнішньополітичні рішення кваліфікованою більшістю і разом їх відстоювати. Згадала й актуальне питання кліматичних змін і пообіцяла амбітніші плани з боротьби із забрудненням повітря. Та група зелених у Європарламенті ще задовго до дебатів заявила, ця кандидатка їх не влаштовує. Тож на дебатах її пропозиції вони розкритикували. Навколишнє середовище – це не лише клімат. Ви нічого не сказали про біорозмаїття, виснаження таких ресурсів, як чорнозем та прісна вода. Сільськогосподарська політика, що забирає найбільшу частину бюджету ЄС, катастрофічно впливає на ці питання. Отже, необхідна коперніканська революція. Але для вас це залишається табу. Тим часом крайні праві звинуватили Урсулу фон дер Ляєн в організації іншої революції – неокомуністичної. Те, що ви побачили у виступі Урсули фон дер Ляєн, це спроба ЄС взяти під контроль всі аспекти нашого життя. Вона хоче побудувати централізовану, недемократичну, оновлену форму комунізму, де держава контролює все, де парламенти національних держав перестануть мати будь-яку актуальність. Після кількагодинних дебатів та перерви депутати мають проголосувати, причому таємно. Для перемоги фон дер Ляєн потрібно отримати щонайменше 374 голоси, бо депутатів у Європарламенті 750. Якщо ж більшість не набереться, лідери Євросоюзу будуть змушені перервати літні канікули і знову збиратися на позачергові саміти. Та протягом місяця запропонувати нового кандидата. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.